ми зробили розчистку території. От і зараз ми плануємо зробити її проектно-кошторисну документацію, щоб вона відповідала європейським стандартам і вона була цікава для відвідування, для відстою тут далекобійників. От також сьогодні ми в середині провели ремонт нашого приміщення, де має бути кімнати для відпочинку водіїв, тому сьогодні ми плануємо на цю інфраструктуру. І в середньому ми плануємо від цього проекту отримувати по нинішніх підрахунках, тому що час носить свої корективи, ми приблизно плануємо отримувати 1 100 000 гривень. Для підготовки до сертифікації підприємства нам необхідно сьогодні мати штат кваліфікованих фахівців 35-42 чоловіки. От сьогодні розмір заробітної плати нашими економістами було прораховано, в середньому треба в рік біля 5 мільйонів гривень.